Хмельничанка Олександра збирає кошти на лікування свого сина. У 12-річного Сашка перелом хребта, який він отримав після падіння бетонної плити. Ще у серпні жінка відкрила картковий рахунок. Реквізити банківської картки та номер телефону у відкритому доступі. Тож до Олександри телефонують не лише доброчинці, а й шахраї. Якраз в часі зробили другу операцію, я така розтрунена, мені прийшла смс-ка. Сергій Ніколаєвич, висилаю вам 4900. Як ви отримаєте ці гроші, ви мені подайте сообщення. І дзвонять мені через день. Це приватбанк. Сергій Ніколаєвич вам вислав гроші, вони застряли в банку. 4900. За те, що ви їх не потеряли, повинні нам зараз сказати код, який прийде вам на телефон. Утім, не дати аферистам використати кошти на лікування сина допоміг швагер Олександри. Він зрозумів, що до жінки телефонують крадії. Взяв телефон, на ці розказують, тому що в течение 5 хвилин треба зробити операцію, наші гроші застрянуть в банку, а то їх взагалі ви потеряєте. А він каже, шановний, я зараз піду в приватбанк і виясню все відділення. То вони взяли його, не нецензурними словами послали. А от з картки, відкритої для допомоги на лікування важкотравмованого героя України Олександра Петраківського, зловмисникам таки вдалося зняти близько 20 тисяч. Діяли за іншою схемою. Роблять один дзвінок. Ви раз підняли трубку, пі-пі-пі, звісно, або вибачте, ошиблись. Второй раз на протяжении дня, третій раз, що достатньо буде. Потім, що роблять шулери? Потім заявляють, що він утеряний, його блокують, передають для тієї особи, хто заявила. І з допомогою цього телефону елементарно залазять в вашу карточку. Декілька предупреждень було, що ошибка. Ну, якщо б його заблокували, інша справа, а то два рази помилили, за третій раз угадали. Такі випадки не поодинокі, кажуть правоохоронці. Адже, щоб зняти гроші з рахунку, зловмисникам достатньо знати номер картки та номер телефону жертви. Тож, якщо вам телефонують незнайомці і, називаючись представниками банку, випитують персональні дані, пам'ятайте – це шахраї. Банк ніколи не вимагає у своїх клієнтів інформацію про пін-код картки, CVV-номер картки або термін дії картки по телефону. І взагалі ніколи не збираю своїх клієнтів інформацію чи персональні дані клієнтів саме по телефону. Це варто завжди пам'ятати. Щоб зберегти власні гроші, потрібно дотримуватися кількох правил. По-перше, не слід повідомляти стороннім особам пін-код картки, CVV-код, розміщений на її звороті, та термін її дії. Також не можна розголошувати цифровий код, який приходить на мобільний телефон під час здійснення банківських операцій. Навіть людині, яка представляється працівником банку. Крім того, фахівці радять прив'язати до картки окремий номер телефону, який ви не будете розголошувати на широкий загал. Якщо ж все ж ви стали жертвою шахраїв, необхідно одразу звернутися з заявою про викрадення грошей в банк та до правоохоронних органів. Необхідно самостійно звернутися в відділ поліції, написати заяву про вчинення кримінального правопорушення, до заяви самостійно здійснити якісь активні дії по збору інформації, зокрема перевірити номер шахрая, який до вас телефонували на предмет подібних випадків про вчинення кримінального правопорушення в мережі інтернет та всю необхідну інформацію передати до правоохоронних органів. Банк може повернути викрадені кошти лише тоді, коли потерпілий доведе, що не розголошував приватної інформації. Та такі ситуації радше виняткові. Петру Петраківському гроші через банк повернути не вдалося. Вони зробили мене винним, що я для свого ворога, для злодія, розказав всі номера. Утім, правоохоронці кажуть, що покарати крадіїв та зобов'язати їх віддати гроші можна у суді. Грошові кошти, які були викрадені, повертають, як зазвичай, це за рішенням суду, тобто по завершенню кримінального провадження, крадії несуть відповідальність безпосередньо за статтею 185 Кримінального кодексу України та за статтею 190. Це шахрайство безпосередньо і крадіжка до 8 років позбавлення волі. Однак слід завжди пам'ятати, безпека грошей в першу чергу залежить від пильності власників карток.